На ремонт покрівлі мешканці цієї п'ятиповерхівки чекали не один рік. Кажуть, з проблемним питанням звертались до своєї керуючої компанії, адже через стару покрівлю під'їзди під час зливи перетворювались на душову кабінку. Когда ремонты делали, я и не помню, лет 20 точно не делали. Крыша протекает до первого этажа. Когда идет дождь, обращались в МРИЮ. Виправити ситуацію має команда покрівельників. Зранку вони працюють на даху. Загалом мають замінити 80 квадратних метрів полотна. Особливу увагу приділяють вентиляційним каналам, аби нове покриття лягло рівномірно. Ремонтники кажуть, працювати у спеку нелегко, але порівняно з тим, що було на початку тижня, сьогодні погода більш сприятлива. В большей степени сложного в таких работах это не всегда есть допуск добраться. И самое основное это температура. То есть если сегодня не жарко, сегодня сильный ветер, который тоже глушит горелку. На солнце, когда выключаешь горелку, понимаешь, что не жарко. Що нормально, привично працюється. Керуюча компанія «Мрія» обслуговує цей будинок понад 2 роки. Зазначають, кошти на ремонт покрівлі знайшлися лише зараз. Все через те, що не усі мешканці будинку квапляться сплачувати за надані послуги, тому грошей не вистачає. Платежная дисциплина на этом доме недостаточно хорошая, она никогда не превышает уровень 82-84%, а это мало для того, чтобы в достаточном объеме выполнять именно ремонтные работы. То есть за весь период управления нашей компании, это больше 2 лет, нами было вложено сюда в целом 540 тысяч гривен на управление. Из них жильцы оплатили, вернули только 400. У компанії закликають людей не накопичувати борги. Нагадують, від своєчасної сплати рахунків залежить стан їхніх будинків. А ще пропонують для співпраці укласти прямий договір. Він дасть можливість мешканців самостійно обирати перелік послуг та розставляти пріоритети у ремонтах. Олександра Прошна, Дмитро Драгунов, телеканал ЗЕТ.